Слава Ісусу Христу! Закінчується місяць. Цей місяць був присвячений особливій темі – ролі церкви в суспільстві. І наскільки могли, ми передавали цю тему. Сьогодні дещо чули про соціальну роль церкви в суспільстві. Я сьогодні разом з вами хотів би пороздумувати на тему, яка звучить «Церква в світі». Наскільки Бог дасть часу, підготуємо ще тему про відносини церкви і влади, де ми живемо, як ми повинні спілкуватися, наскільки церква повинна впливати, чи влада на церкву. Тому що ми живемо в суспільстві, ми членами суспільства. Я думаю, для кожного з присутніх це питання не якесь другорядне. Сьогодні разом з вами, починаючи спілкування, я хочу згадати, про що говорили брати. І перший брат говорив, що душа людини, вона є найціннішою. Яка користь людині, яка здобуде світ, а душу свою занапастить? Другий брат говорив про те, що церква повинна якось впливати на роль. Церква повинна мати свою особливу роль в суспільстві, виховувати, думати про майбутнє, думати про дітей. І на продовження всіх цих тем я хочу, щоб ми відкрили перше Післання апостола Івана, перше соборне післання. Прочитаємо з 2 розділу, з 15 вірша і нижче. Перше соборне післання святого апостола Івана, 2 розділ, з 15 вірша і нижче. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, у тім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва – це не від Отця, а від світу. Минає цей світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Місце є особливе, місце є дуже серйозне, воно застерігає. І багато людей на цьому місці будують свій світогляд. Хочу сказати, що будуючи тільки на цьому місці свій світогляд, ви будете праві тільки наполовину. Поясню чому. Не любіть світу, ані того, що в світі. На перший погляд здається, що апостол Іван в цьому місці пише, що ми не мали ніяких відносин зі світом, ні з тим, що в світі. Але якщо тільки побудувати свою думку на цьому місці, то ми повинні відгородитися стінами, напевно, товстішими, як в нашій церкві, від зовнішнього світу, щоб світ не впливав на нас, і ми не впливали на світ. Багато людей в сьогоднішній час йдуть в монастирі і ховаються там від зовнішнього світу. Світ на них впливає якнайменше, але так само, як вони відгороджуються від світу, так само і вони не можуть впливати на те, що відбувається в світі. Для того, щоб більше зрозуміти, що таке світ, я хотів би зупинитися на самому слові. Світ – це не світло. Світ – згідно Слова Божого, це є Всесвіт, або, якщо можна назвати таким сучасним словом, світ – це є космос. Це місце перебування людини, місце, де мешкає людина, місце, де вона живе, спілкується з такими, як вона сама. На сьогоднішній день величезним питанням є, чи ми одні у Всесвіті, чи ні. Це питання не людське, і від цього не залежить наше майбутнє. Я знаю, що Бог подбає про кожного із нас. Людина себе тішить, і на протязі 10 років, здається, встановлюючи величезні телескопи, вчені кажуть, ми дамо відповідь, чи ми єдиний уселений, чи не єдиний. Ми знаємо, що ми не єдиний, тому що є Отець Небесний, який нас любить, який нас створив, і я вірю, що Він пильнує за нами. Тому що Слово Боже говорить, так Бог полюбив світ, полюбив цей космос, полюбив кожну людину, яка не живе з Богом. Тому що якщо людина з Богом, вона не живе в світі. Вона живе з Духом, вона є духовна, і ця людина є з Богом. Але світ – це є місце перебування людини, яка не спілкується з Богом. Слово Боже говорить, що князь світу цього, теж пише апостол Павло, але вже в Євангелії, в 14 розділі і в 30 вірші, пише, що князь світу цього – диявол. Князь світу цього. Князь місця перебування, де перебуває людина, розділена з Богом, керівник або президент, або іншими словами назвати,
є диявол. Але Слово Боже говорить, що живучи в світі, ми разом з тим є з Богом. І разом з тим Слово Боже навчає, як ми повинні відноситись до світу, або церква до суспільства. В Слові Божому читаємо, і кожна віруюча людина знає це місце на пам'ять. Так, бо полюбив Бог світ, полюбив те недобре, те, що від Нього відріклося, те, що не з Ним, те, що живе в гріхі, полюбив так, що віддав Сина Свого Однородженого, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, а мав життя вічне. І якщо ми будемо справедливіші, як наш Бог, що ми будемо відрікатися від цього світу, який є поряд з нами, від цього гріха, який є поряд з нами, то ми не будемо справедливіші за Бога. Але Бог, бачачи цю несправедливість, бачачи гріх, який є в світі, разом з тим, Слово Боже говорить, і апостол Іван в своїй Євангелії написав, так, бо Бог полюбив цей світ, полюбив це грішне, тому що це Божою дитиною. І для Бога ще болючіше відчувати, тому що ми сьогодні чули, що Бог є отець всім сиротам, всім дітям, які є на землі. Для Нього особливо важко і особливо боляче дивитися на те Його творіння, на тих Його дітей, які є не з Ним. Якщо наша дитина є вдома, якщо вона є слухняна, якщо вона є поряд з нами, і ми її бачимо, вона є в полі нашого зору, ми за неї не переживаємо. Але якщо дитина відходить від Бога, відходить від свого Творця, Він особливо за неї переживає. І Він зробив найцінніше, що Він може зробити. Він віддав Сина свого Однородженого. І на слідуючий тиждень ми будемо згадувати цю подію, згадувати, якою дорогою ціною викуплений кожен із нас. Слово Боже говорить, що Христос, ідучи з цього світу, Він теж проявив величезну милість до своїх учнів. Він не просто молився до Небесного Отця і говорив, Євангеліє від Івана, 17 розділ, 15 вірш, «Не благаю, Отче, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого». Більше того, він попросив Небесного Отця, що він послав утішителя, щоб не залишити учнів на призволяще. «І краще для вас, якщо я піду, – казав Ісус Христос, – бо тоді Дух Утішитель прийде до вас, той, хто виявить вам про гріх, про правду і про суд. Той, хто буде вас потішати, той, хто буде вас наповнювати, той, хто буде вам отцем, порадником, утішителем. І в Слові Божому читаємо, що Ісус Христос, люблячи своїх учнів, Він молився до Небесного Отця і просив. Говорить, не благаю тебе, Отче, щоб ти їх зі світу забрав. Хоча багато вже тоді, коли Ісус Христос вознісся, християн тих, що пішли за Ісусом Христом, мали віру і таку віру, що вони навіть вже нічого не хотіли робити, а сиділи на чемоданах і чекали другого приходу. Христос молився, я не прошу, щоб ти їх забрав з цього світу, і Бог ще не забирає. Тому що сьогодні на землі є церква, про яку Христос сказав, що я збудую церкву свою. І ворота пекельні її не здолають. І той князь, який є князем світу цього, лукавий або диявол, він не може нічого зробити з церквою. Тому що церква є Христова. І Слово Боже говорить, що церква залишена на цій землі для особливої цілі. Не для того, щоб світ впливав на церкву, але для того, щоб церква впливала на світ. Щоб церква впливала на цей світ, як колись впливав Ісус Христос. І Христос молився і не просто молився до Небесного Отця. Прошу тебе, не щоб ти забрав їх, тому що це було б найлегше, але щоб зберігти їх від лукавого. Сьогодні Бог церкву береже від лукавого. Сьогодні кожен, хто вірить в Нього, він збережений від лукавого, тому що ми наповнені Духом Святим. Багато людей сьогодні впадають в зневіру і не знають, чи зможуть вони встояти проти цього світу, проти впливу, який є ззовні, тому що сьогодні світ особливо впливає на людей і найбільше на молодь. Сьогодні стільки спокус, що 50 років або 100 років назад сказати, людям навіть не повірили. Сьогодні людина, не виходячи з кімнати, може побачити весь світ.
Сьогодні людина, не виходячи з комп'ютера, може знайти будь-яку інформацію. Сьогодні людина може знайти інформацію, але коли вона не вміє нею користуватися, не вміє відрізнити добре від недоброго, вона може впасти в будь-яку залежність. Цей світ сьогодні пропонує дуже багато. Але Слово Боже говорить про церкву як про особливу, боюся сказати, організацію. Церква не організація, це твориво Боже, це твориво Христове, і вона створена на цьому світі для особливої цілі і особливої ролі. Апостол Павло в посланні до Филип'ян в 2 розділі і 15 вірші пише, «Щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі, серед лукавого та розпусного роду, що в ньому висяєте, як світла в світі». Що в ньому висяєте, як світла в світі. Пише, якими були, повинні бути християни, якими повинні бути ми, щоб сяяли, як світла в світі. В цьому грішному світі, щоб сяяли. Слово Боже говорить, і євангелист Матвій пише про це, що ви повинні бути світлом для світу. Світло в цьому світі, воно показує істинний шлях. Світло створене для того, щоб людина бачила, куди вона йде, куди вона рухається, щоб вона адекватно могла оцінити зовнішню обстановку і прийняти вірне рішення. Слово Боже говорить про християн, про церкву, що ми повинні сяяти, як світло в світі. Повинні бути світлом для світу. І виходячи з цього, можна зробити деякі висновки. Що Бог знаходить людину, дає їй віру, дає покаяння, дає нове серце, дає народження згори нового духа, але не вчить ховатися десь за високі і товсті мури. Сьогодні Бог церкву ставить для того, щоб вона виконувала місію Ісуса Христа. «Я побудую церкву свою», – говорить Христос. І якщо Христос прийшов на цей світ, щоб спасти те, що загинуло, то сьогодні церква повинна робити це, що робив колись Ісус Христос. Відділяючи християнство від світу, Бог дає людині більше. Бог дає людині пізнати самого себе. І сьогодні кожна людина може зробити цей вибір. Вона може жити або в світі, або жити з Богом. Сьогодні багато людей задумуються, що може дати Бог і що може дати світ. І, на жаль, багато людей приймають те, що дає світ. Тому що, приймаючи Бога, людина повинна багато від чого відмовитися. Як я вже читав, Слово Боже говорить, не майте нічого спільного або не любіть те, що в світі, тому що людина цим самим відділяє себе від Бога. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам і пиха життєва, це не від Отця, а від світу, тобто від лукавого. Минається світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Людина, приймаючи те, що в світі, їй, звичайно, приємно. Вона живе для задоволення, вона живе для того, щоб потішити себе, своє тіло, але повинна пам'ятати, що це є дочасним. В Слові Божому читаємо про одного чоловіка, який багато чого дозволив, або дозволив, можливо, собі майже все в цьому світі, і зробив деякий висновок. Зробив такий висновок, про який написано на сторінках Святого Письма. В книзі Екклезіаста в 2 розділі і 10 вірші читаємо про Соломона і що він сказав про цей світ. На сьогоднішній день немає, напевно, багатшої людини, яким був він. Немає людини, яка б могла б собі дозволити скільки міг дозволити собі він. Але дуже цікаво прочитати про те, що він говорив на початку і в кінці своїх роздумів. Екклезіаста, 2 розділ, 10 вірш. «Всього, чого очі мої пожадали, я їм не відмовляв. Я не стримував серця свого від жодної втіхи». Уявіть собі, скільки сьогодні в світі є всього. Людина не може просто так сказати, бо їй на це не вистачить коштів.
Він про це сказав, тому що він міг це зробити і дозволити. Всього, чого очі мої пожадали, я їм не відмовляв. Я не стримував серця свого від жодної втіхи. Здається, така людина мала би бути щасливою. Здається, така людина, яка все, що хотіла, могла собі дозволити, вона знайшла все, що вона хотіла в житті. Вона могла б сказати, я прожив недаремно, я щасливий, тому що я мав все, що хотів. Але якби не був написаний слідуючий вірш 11, ми могли б так і думати. Та людина, яка була наймудрішою на землі, та людина, яка могла розсудити такі справи, про які інші люди навіть думати не могли. Він пише в 11 вірші, та все це марнота і ловлення вітру. Все це марнота і ловлення вітру. Те, що він знайшов на землі під час свого життя. Тому що він зрозумів, що задоволення від цього всього, мати спокій в душі, знайти його неможливо. Це те, що пропонує світ. Але сьогодні ми чули про те, що пропонує Бог. Яка користь людині, яка здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Це говорить про ці величезні цінності або цінність світу і однієї людської душі, вона не вкладається в нашому розумі. Як може наша душа вартувати стільки? Але Слово Боже говорить, і не вірити Слову Божому немає ані найменшої підстави. Цінність душі, вона є надзвичайна, тому що душа є вічна. І Слово Боже говорить, що Бог пропонує набагато більше людині. Бог пропонує вічність душі. Для того, щоб сьогодні мати ці задоволення, людина може зробити цей крок і віддати своє життя на втіхи, на здобуток цього світу, щоб тішити себе, своє тіло. Але рано чи пізно ми повинні пам'ятати слова, які записані в Слові Божому. Ти, людину, можеш дозволити собі все. Робити, що бажаєш ти, але пам'ятай, що за все, що ти зробив, тобі колись прийдеться дати відповідь перед Богом на Його суді. Перед кожною людиною стоїть вибір. Хоче людина цього чи не хоче, усвідомлює вона це чи не усвідомлює, але людина вибір повинна зробити. На цьому тижні ми будемо бачити перед собою людей, які зробили цей вибір. І сьогодні, коли буде цей іспит, ми теж будемо спілкуватися з ними і дивитися, наскільки вони своє серце, своє життя віддали Богу. Наскільки Бог змінив їхнє життя. Наскільки вони відчувають себе щасливими. Тому що матеріальні цінності, всі ці задоволення, які пропонує світ, написано в Слові Божому, вони є дочасними. Минається світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуватиме. А воля Божа така, хто повірить і охреститься, той спасеться. Сьогодні Бог говорить до кожного з присутніх, якщо ви ще не зі мною, якщо ви шукаєте втіху ще в цьому світі, то знайте, що ви помиляєтеся. Тому що цей шлях пройшли не мільйони, а мільярди людей. Багато з них пішли не просто в нікуди, а пішли в те місце, про яке сьогодні говорити навіть не хочеться. Але сьогодні ми говоримо про те, що Бог говорить через Слово Боже, а хто волю Божу виконує, той повік пробуватиме. В Слові Божому написано, апостол Павло в першому писанні до Коринтян, в 6 розділі, 12 вірші пише, все мені можна, але не все мені на користь. Все мені можна, в іншому місці говорить, але не все мене будує. Ти, людину, можеш дозволити собі все, але знай, чи воно буде тобі на користь, і особливо для твоєї вічності, для твоєї душі. Світ дає все. Світ дає одразу, не потрібно ні за що платити, тільки розплата буде пізніше. Світ пропонує сьогодні задоволення, славу, владу, гроші. Все, що є, ти можеш здобути. Пам'ятаєте, під час
коли диявол спокушував Ісуса Христа в пустині, він теж пропонував всі ці речі. Але Христос відповів словом «написано». Сьогодні багато людей мають свої відповіді, але я хотів, щоб наша відповідь була згідно Слова Божого. Світ Слово Боже пише дочасний, він минеться. Але сьогодні Бог кожному пропонує пробувати повік. Тобто сьогодні можемо кожен із нас долучитися до вічності. Сьогодні Бог пропонує мир і спокій вашим душам. Як багато людей в сьогоднішній день не мають цього спокою. Шукають виходу в родині, в сім'ї, немає неспокою, немає кому потішити, але Слово Боже говорить, я вам дам утішителя, Духа Святого. Ви знаєте мир і спокій, коли прийдете до мене, говорить Слово Боже. Сьогоднішній день церква відіграє особливу роль в світі. Сьогодні церква є світлом, вона повинна показувати і показує, як людина може вийти з цієї ситуації. Слово Боже говорить до християн, що ви повинні бути сіллю в цьому світі. Хочу вам сказати, що сіль – це теж є особлива речовина, без якої їжа могла б дуже швидко псутися. І церква сьогодні в світі повинна виконувати роль солі. Вона повинна стримувати суспільство, світ, в якому ми живемо, від цього морального розкладу. Темпи цього розкладу на сьогоднішній день такі, що, здається, неможливо вже стримати все це. Але я вірю, що Бог дасть нові і нові методи, якими церква буде боротися з цим. Церква повинна бути світлом і сіллю. Церква повинна впливати на цей світ, виконувати те, заради чого Ісус Христос прийшов в цей світ – спасати людей. І сьогодні Церква Христова створена саме для цього. Церква Христова в світі, вона створена насамперед для того, щоб служити Господу. Сьогодні ніхто не може догодити Господу так, як Церква Христова, тому що вона знає закони Божі. Тому що Церква Христова, вона наповнена Духом Святим. Церква Христова виконує те, що повинна виконати людина в своєму житті. Церква Христова служить Господу, служить один одному. Сьогодні в світі побутує думка, що людина для людини не є братом, а є вовком. Що в цьому світі повинна людина виживати, іти по головам інших, щоб здобути якісь здобутки. Але Слово Боже говорить, що в церкві ми повинні служити один одному. Потому пізнаю, що ви учні мої, якщо будете мати любов один до одного. Церква в сьогоднішній день повинна служити світові. Так як Христос прийшов і віддав себе за жертву, віддав себе для спасіння цього світу, сьогодні ця роль повинна належати церкві. І якщо церква виконує цих три речі – служіння Господу, служіння один одному і служіння світові, то вона є живою. Церква буде рости, рости не тільки кількісно, але й духовно. Церква буде бачити перед собою ці цілі, які вона повинна виконати, і Бог буде благословляти. Тож зараз ми будемо молитися, але після молитви я ще попрошу не розходитися, тому що ми ще будемо мати одну молитву над дитиною, яка потребує теж особливої уваги, тому що Церква Христова повинна молитися один за одного, повинна підтримувати один одного і дуже могутня ревна молитва праведного. В іншому місці написано, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, я посеред вас буду. І сьогодні, я думаю, немає на цьому місці людини, яка б не відчувала присутності Духа Святого, яка б не відчувала, що на початку і в кінці зібрання є різниця між нашим духовним станом. Інакше нам би не було чого йти на це місце. Не для зустрічі один із одним, а сьогодні ми прийшли в Божу присутність. Храм – це є місце, де перебуває Дух Господній, говорить Слово Боже. Слово Боже, воно наповняє нас Духом Святим. Храм – це є місце, де почуті молитви наші, де Бог не просто чує, але й прощає, робить нас чистими і святими. І сьогодні наша молитва буде звернена і на цю дитину, на всі ці питання, проблеми, які перед нами. Тож зараз ми схилимося і будемо дякувати Богові за милості, просити прощення. І якщо сьогодні серед нас є люди, які ще шукають цього шляху,
Це добра нагода вийти наперед, схилитися перед Богом і своє життя віддати Господу. Амінь. Будемо молитися.